Під осінь від рівненського села Заріцьк три знамениті майстри йшли лісовою стежкою шукати деревину на сани. Це були талановиті юнаки, яких всі поважали за професіоналізм та любов до праці. Сани замовив вельможа. Він був порядною людиною і пообіцяв достойну винагороду за роботу. Майстри йшли довго, розглядали велетні діброви, разом з тим нічого потрібного не знаходили. Майстри втомилися, а тому вирішили відпочити на галявині. Як тільки присіли, один з них звівся та й вказав рукою: «Ось вона, кривуля наша, і не одна, а дві! Точно те, що нам треба!» Усі зраділи, довго розглядали, посміхалися, обнімалися і ледь не пританцьовували поруч дерева. Але враз помітили на гнучких грабках зграю шпаків, які наче зібралися на раду, озвучуючи її дзвінкими трелями. Це був справжній хор, що виконував мажорну пісню під акомпанемент шуму листя дерев. «Ото ж паківня!» – загули здивовано. «Таке рідко побачиш!» Пройшов час. Те місце почали називати Шпаківнею, а поселення, що заснували невдовзі, – Шпаківкою. Кажуть, від того і з'явилася назва Шпаків. –